1 вересня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. На порядку денному було майже два десятки проєктів рішень. Усі вони стосувалися перерозподілу бюджетних коштів. Першому слово надали керівнику міського відділу охорони здоров'я. Через стрімкі темпи поширення коронавірусу у Смілі готують додаткові ліжка для хворих на COVID-19. Із Черкасами прийнято таке рішення, щоб відділення на нервології є лор-койки. Так? Щоб 30 койок перевести під хворих COVID-19, так? Стогній, це в курсі діла. Ну, ми з ним поспілкувалися, все вирішили. Значить, щоб був окремий вход і виход, там треба буде проробити багато, робота вже робиться з п'ятниці. Тобто вона не стоїть. Ну, для цього треба, вони ось подали кошторис, і я тільки що теж спілкувався, це кошторис на те, щоб завести шланги, тройники і підключити кислород для хворих при COVID-19. І на вентиляцію, і другі там є маніпуляції такі, що вони тільки зв'язані з цим самим захворюванням. На переобладнання лікарняних ліжок під спеціалізовані для хворих на ковід з бюджету виділили понад 40 тисяч гривень. Задовольнили цього разу члени виконавчого комітету і інші потреби Смілянської міської лікарні. Це ліфт у нервології, так, щоб його до кінця зробити і запустити. Друге, це на кришу. Це на лікарні, на самій лікарні, так? І тому що будуть дожді, там вже воно зроблено більша половина, щоб його доробити, так? І третє питання – це про спецпалати, на які вже давно треба було виділити і зробити, тому що в нас і Служба безпеки, і МВС не то, що просить, а вимагає. Тому що ми не зможемо показувати ті всі домовленості, які є із МОЗом. А ось пропозицію обмежити надання послуг в міській лікарні, скасувати планове лікування і надавати медичну допомогу лише ургентним хворим у Смілі поки відтермінували. Зв'язую з COVID-19, так, до медичних закладів, на медичні заклади перевести на не планове лікування, а для подачі невідкладної допомоги. Тому що лікарів на сьогоднішній день захворіло 26 осіб. Це на сьогоднішній день. Коли вже воно піде плюс грип, плюс ковід, то лікарів ще більше почне, ви ж самі розумієте, вони спілкуються самі перші. Аргументи керівника відділу охорони здоров'я виявилися непереконливими для членів виконкому. Тож останні наполягли, щоб лікарня повноцінно продовжила працювати і надавати медичні послуги населенню. Ситуацію з забором біоматеріалу на ПЛР-тестування у Смілі, запевнив керівник галузі охорони здоров'я, спочатку цього тижня таки вдалося врегулювати. Я сьогодні збирав у Покатіленка всіх головних лікарів. Ми прийняли таке непросте рішення, щоб перерозподілити цих всіх хворих на два потоки. Вони були в одному, тобто ходили тільки 225 кабінет. Так? На сьогоднішній день Стогній дав добро, щоб його мобільна бригада включилася в роботу. Це головний лікар лікарні. Так? Тому що на сьогоднішній день, кожен день людина приймає по 100, майже по 100 людей. Це дуже важко. Тобто туди приходить за день 100 осіб? Майже 80, 87. Тобто так планували, що буде максимум, це буде 40. Планувалося. Але на сьогоднішній день зараз така обстановка. Планувалося, були виділені кошти МОЗом 50 тисяч, це для, примірно, вони планували 150 заборів ПЦР. Так? На сьогоднішній день, ось як я сьогодні спілкувався із самою мобільною бригадою, вони вже до сьогоднішнього дня, це не до кінця місяця, а до сьогодні вони вже зробили більше 800 заборів. Тобто це в рази збільшується. Їх навантаження. На сьогодні вже зроблені умови, що вони вже будуть іти тільки, не тільки на одне крило, якось вони стояли, а ще рядом, там, де судмедекспертиза, будуть іти ще й туди.
Да, два потоки зробили. Ті, які там треба потрібно отримати довідку. От вони там чи виїжджають за кордон, чи що. І він йде серед тих людей, які в реальні симптоми вже. І він має ризик. Ну, я думаю, що ті люди, які можуть собі дозволити виїхати за кордон, вони можуть звернутися в приватні лабораторії і їм це... Добре, тоді ще інший. Так. Потрібен на прийом лікаря, там, до хірурга чи до чого. Він здоровий, в нього зовсім інша причина, але йому треба з довідкою, ти ж правильно, чи нього немає. Куди, на за кордон? А які до лікаря на прийом? А, до лікаря тих, хто не, кого немає захворювання, вони йдуть зовсім з другої сторони. З центральної сторони, в кого є. Я за що й говорю? Так, так воно і є. Розділено? Розділено, звісно. Ну, це все зроблено. Вже давним-давно. Це все вже давним-давно зроблено. Прийняли рішення цього дня віддати і черговий мільйон гривень в рахунок сплати заборгованості за газ. Для того, щоб вже повністю закрити і вступити в опалювальний сезон, нам ще потрібно закрити один місяць по реструктуризації боргу. 1,34 мільйона. Це зв'язалося наші обласні колеги управління ЖКХ, щоб поставити крапку на цьому питанні, сказали, ще допрацюйте це питання, і нас запишуть вже в номінації. Да? Так, да. Прошу підтримати, це дуже важливо для міста. Дякую. Питання. Значить, ви говорите, що по НАК «Нафтогазу» буде заключений договір нас? Так, тільки з НАК «Нафтогазом». Тільки з НАК «Нафтогазом». Ніякі прокладки. До кінця опалювального сезону ми будемо забезпечені теплом. Так. Щедро виділили рішенням виконкому кошти і на інші потреби. Зокрема, майже 300 тисяч дали на зовнішнє освітлення, 800 тисяч гривень – на роботу комунальника. Профінансували коригування проєктно-кошторисної документації на ремонт вулиць Федорова, Житомирська, Кармелюка. Не забули і за ремонт ліфтів. Не заперечували члени виконавчого комітету і проти виділення коштів на встановлення 5 дитячих майданчиків в Смілі та поточний ямковий ремонт алей у верхній частині міського парку. Знайшли ще частину коштів і на відновлення легкоатлетичного манежу та реконструкцію стадіону «Юність». Ще 122 тисячі виділили на санвузли в школі номер 11 та 160 тисяч на ремонт даху в дитсадку номер 23. Наостанок ще й дослухались до прохання голови громадської організації «Чотири лапи» та не пожалкували 24 тисячі на стерилізацію безпритульних тварин. Загалом розподілили майже 5 мільйонів бюджетних коштів з резервного фонду. Усі бюджетні питання члени виконкому проголосували за умови подальшого затвердження на сесії Смілянської міської ради.